Ігри інтелекту розпочинають змагання другої групи. І в наступній відбірці ви побачите гру «Сов Сенеки» проти хлопців, котрі знають, як чумаки за хайпом їхали. Та й наші гравці їздять, скажу я вам, цікаво. Вам доводиться провести декілька хвилин, пливучи за течією. Як працюють італійські залізничні сполучення, по-вашому? У вільному падінні. У вільному? Я просто щойно захотів покататися італійськими поїздами. У вільному плаванні, у вільному падінні. Класно. Так, розумники ще ті мандрівники. Переконайтеся, увімкнувши Галичину в суботу 3 листопада о 21:20 чи в неділю 4 листопада о 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.